Не хочеш платити адміністративний штраф? Відпрацюй. Таке нововведення практикують у Черкасах. Вартема за рознарядкою прибирання сміття. Місяць тому він скоїв дрібну крадіжку. І за це отримав 101 громадських робіт у комунальних службах міста. На штраф відказався і просто так вийшло. Треба було, щоб написали Іллі, я тоді штраф заплатив. Ну, зараз. Тоді не було можливості мені заплатити, то я відказався. Написали 100 часів. Став учасником бійки, посварився з дружиною чи сів за кермо на підпитку. Контингент різний, кажуть комунальники, але робота для всіх однакова. Інженер, він може бути і, я не знаю, і директора у нас були, і фірм. Разные. Ну, работы для всех одинаковые, потому что мы не можем каждому давать определенную работу. Даем неквалифицированную работу. Громадські працівники трудяться по 4 години в день і тільки у вільний від основної роботи час. Їхню сумлінність перевіряють інспектори пенітенціарної служби, тому майже ніхто не прогулює. А на тих, хто ухиляється, чекає суворе покарання, адмінарешт. Їм починаєш розповідати, чим ви будете займатися, от, що ви будете підмітати вулиці, грузити сміття на автотранспорт, прибирати підвали жилих приміщень. Їм це соромно. Людина, яка раз потрапила, відпрацювала громадські роботи, вона, я так, до нас більше не потрапляє. На Артема таке трудове покарання теж подіяло. Його термін закінчиться за тиждень. І повертатись сюди він більше не хоче.